если количество ввозимого вами товара превышает установленные законодательством нормы. По какому коридору необходимо следовать? Желтому, зеленому, синему или красному? Красному. Покуль автомобілісти чекають у черзі, інспектори гомельської митні допомагають їм заповнити спеціальні анкети. У цього 5 питань, але правильно відказати на всі отримується не завжди. Самі митники кажуть, що докладно білоруське законодавство ведають тільки професіонали, але ознайомитися з некими базовими нормами необхідно усім. Неколі це може допомогти не трапити улік порушальнику. Що спробують незаконно перевезти про митну границю? Старожитні ікони, годинники, узнагороди, плюс продукти харчування, косметику, валюту, серед найбільш буйних затриманню – 150 тисяч доларів. Тяжко уявити, що чоловік не відав необхідності декларування такої суми. У літній період трансмитний пост «Нове Гута» щодень проходило до 1000 легкових автомобілів і біля 150 туристичних автобусів. При такій нагрузці на кожного супрацовника легше попередити можливе порушення, чим потім протяглий час розбиратися з порушальниками. Проведення інформаційно-тлумачальної акції дозволить людям легше орієнтуватися у особливостях законодавства, при тим, що некоторі його положення постійно зміняються в відповідності з нормами Європейського економічного союзу. До кінця цього року для особистого користування можна увозити товари на 1500 євро, але вже у наступному році вона знизиться на треть, а з початку 2021-го товари агульним коштом більше 500 євро через границю не пропустять. Неприємним відкриттям для деяких становиться і введена з літа минулого року норма нового продукту харчування – 5 кілограмів на чоловіка, остатнє прийдеться викинути. У фізичного лиця є можливість либо вивезти обратно за пределы території, либо установлен в рамках проводимого сейчас эксперимента отдельно контейнер для выброса вот этой продукции, которая не подлежит пропуску. У Омской области информационно-тлумачальная акция прошла на двух пунктах мытного оформления – Новая Гута и Новая Рудня. Теперь у Державного мытного комитета опрацуют данные анкеты и сделают выводы, что тычется удельников акции, то у них застанутся памятки подорожнику за информацией о том, что необходимо обовязково ведать при пересечении границы. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».